всіх сердечно. Це програма «Удосі» та я, журналістка Марина Сенчик. Маємо майже півгодини часу та надзвичайно багатої та корисної інформації. А зараз коротко про неї. Ми всі йдемо вроді в Європу. Якщо в Європі це там все налажено, то що це в нас може наладити? І такі самі фермери мають 5 гектарів найбільшої землі, то це ж і все одно не тримають коровки і заказують у других фермерів корма. Все можна зробити, якби хотіти, якби держава на це звернула увагу. Я все своє життя мечтав, щоб в мене було багато корів, бо я дуже люблю ці корови. Це, зараз хто тримає ці корови, це фанати свого діла, як то кажуть. Хто... А звідки ж ця любов? Ну, з дитинства я залишився без батька в 10 років. І ми з матері все время працювали. За 60 рублів ми не могли прожити, то в нас все время були коровки, телятка. І вже в 9 класі в мене було 11 штук. Але після того, як би вам сказати, в мене все одно мечта пішов вчитися, після учоби пішов в армію, попав на 3 роки в морфлот. Прийшов з морфлота, закінчив сільськохозяйственний технікум. І все время в мене була мечта, щоб в мене була ферма повна корів. І так в мене потихеньку я свої мрії здійснюю. Фермерські приміщення колишні колгоспні ферми. За тих часів переповнені, за тим порожні, подекуди розібрані. Воно ж колгоспне, значить, нічиє або своє. Тому либонь сотня друга цеглин десь у тартаку льохи підпирають. Велике з малого починається. Стрімка ріка силу набирає з несміливого потічка. Тому попервах на обору Анатолій Григорович 10 теличок завіз. 8 купив. Одну мама дала, одну тітка. Далі більше. Закуплюю телички тільні, купляв. А в 2013 році я закупив 20 червоних степових в Миколаївській області корів. Дійні такі? Дійні, так. Да. Дійні корови були. Там розпродувалося хазяйство, бо вони не хотіли тримати, бо в них засуха була і не було чим кормити. От я поїхав і купив 20 корів. І цих 20 корів у мене зараз таки є. І довольно вони чим хороші, що для них ця жара. От, вони звикли. Звикли до цієї температури, цих перепадів. Мухи не кусають їх, як цих наших. І так, а молочко ж по чому у вас купують? Так, як ну, зараз на сьогоднішній день 4,90. Звісно, низько. Скільки б ви хотіли? Ну, хоча б 15 гривень за літр. Так, як в магазині. Довольно, що моє молоко з цих червоних корів йде на дітське питання. З нього роблять дітське питання. І продають його не по гривні, правда? Ну, ви ж самі знаєте, по чому зараз в магазинах молоко. І то ж одна ця така от сироватка. Бо з мого 50 літрів молока роблять пів тонни магазинного. Це можете любого цей, що на молокозаводах спитаєте, він вам скаже. У дідівських приміщеннях багато не напрацюєш. Грошей зайвих як не було, так і немає. Тому скористався фермер обласним конкурсом, де щороку вирішують, кому на селі підсобити кредитом з невисокою ставкою. Документально підтвердив потребу у 250 тисячах гривень. Виділили 150 тисяч. Освоїв швидко, відремонтував стіни ферм, дахи перекрив і не лише. Зараз ще в мене ці апарати індивідуального доїння. Але закупив вже, є нова, стоїть в складі апарат Делаваль, ця доїльна установка. Да, доїльна установка Делаваль. То ви не бідний фермер? Ні, то ж кредит дали мені, то я мусив закупити, бо думаю, щоб мої доярочки руки не боліли і скоріше доїли. Бо вони як почнуть доїти одним, двома апаратами, то довго. Спів зробити хоч до осені ще одну ферму, поставив там нетелі і телятка. То у мене зараз дві ферми повних, вже нема куди ставити. І далі я не знаю, або строїти, або опять брати десь кредити. Але не по 70%. Але не по 70%, бо я далі вже не витягну. Не хватить мого життя, щоб далі це все. І не треба дітям віддавати вже потім, залишати дітей, уже потім теж такими кредитами. Скажіть, ну ви ж не розчаровані? Та ні. Буває, що як то кажуть, вже достануть, то кидаю, але зайду в ферму, побачу це все. І мені все легше стає зразу.
Якби цього року хоча б така сума перепала, бо є задумка розширити череду і будівля підходяща тут, на дворі господарському. Поки що з дірою, правда. Дають, вроді, під 23 одні банки, а другі, якщо срочний кредит, то дають під 70 почти. Це дуже важко, звісно. І це так, одні гроші віддаєш, а другі позичаєш. І так постійно це. Якби це були кошти, як то кажуть, такі менші відсотки, то можна було б краще і скоріше розвиватися. Так вже 10 років я ще, як то кажуть, в стадії розвитку. Два рази в мене оці перевірки цього були, що приїду, то їм то не подобається. І це вони, після цього я в пасію падаю і збуваю худобу, але оставляю тільки самих кращих. І потім опять відроджую. Це вже третій раз в мене йде реконструкція. Ну вже достиг до 108 голів, а то обично до 20, дотягував 28 і назад. До нуля дійшов, доходив. 100 гектарів ріллі на зерновій, на годівлю худобі. Шматок поля і на пасовище засівають. Кукурудза торік ніде особливо не зародила, тому силосом запастися вдосталь не вдалося. 200 тонн жому закупили на гайсинській цукроварні. Доставка по кишені добряче вдарила. Та худоба не голодна, на цю пору мало хто по 18 літрів доїть. Ідуть розтели, невдовзі піде так зване велике молоко. Анатолій Григорович не скаржиться, швидше ділиться відверто про те, що на життя надбав. На весь Жмеринський район він один такий, либонь тут і до рекорду Гіннеса недалеко, бо як не крути, не знайшлося більше сміливців тваринництвом зайнятись. Я навіть не можу сказати, ну зараз фермери, оці з ким зустрічаються, общаються, що легше, посіяти, зібрати урожай і всю зиму посидіти. Вдома на печі, хто каже, 200 калачі, а я не той породи, хто каже. Мені треба, щоб був рух. І я працюю і заставляю своїх дітей, щоб працювали, бо щоб не позросталися, хто каже. А вони, я кажу, тато, не треба нам цього сільського життя? Ну, ні, в основному мене всі підтримують. І дочка, і син один, а молодший то взагалі хоче теж, бачу, стремиться до цього, до тварин, більше до тварин і хоче бути теж таким. На себе працювати легше, правда? Ну, як на себе, то, звісно, легше, але ти працюєш на себе і на всіх остальних, як то кажуть. Тому дай, тому поможи. Ну, це, звісно, много інтересно. Кому допомагаєте? Та всім допомагаємо. З чим можемо, то допомагаємо. Кажуть. Це не то, що... Своїм бажанням допомагаю. Своїм бажанням, так. Да. Ну, є таке, що і не своїм бажанням, як то кажуть. Змушують. Але це... Ідуть до того, у кого є гроші? Думають, що є. А у вас їх зайвих немає? Зайвих усі вони нема. Тут, так? Усі вони тут, так. Да. Не варто забувати, така ферма родючість ґрунту зберігає. Органіки ще ніяка хімія не замінила. Щоб не засмітили ці наші поля, як зараз, тільки одні цією хімією і користуються. А в мене в планах зараз зробити от тваринництво. Чого вигодніше тваринництво? Бо це не треба мені ні селітри, ні нітрамофоски, нічого мені не треба. Органіка. Я зараз зробив до якось хранилище. Вся, весь навоз збирається в хранилище. Закуплю зараз бочку і буду все виливати на поля. Кінцева мета усякого виробництва – прибутки. Як не любити тваринництво, але життєва діалектика свого вимагає. Всі, напевно, знають, якщо хочеш щось досягти, то треба працювати, і воно, звісно, себе віддасть. Ну коли? Ніхто не знає. Ну, як мені сказали, що от ти скільки років вже займаєшся цим тваринством? Я кажу, 10, вже 11. От ще 9 років. І те в тебе будуть прибутки. Ну, надіюся, що після ще 9 років попрацюю і будуть прибутки. Ну, поки місць в мене одні. Одні вложення йдуть в реконструкцію. Ну, хоч на нулі виходите? В тому році ні, в тому великий мінус. Бо, чому? Бо із-за посухи? За посухи була велика засуха, в мене сілос не вродив, кукуруза на сілос. І я закуплюю корма, зараз повністю корма йдуть закупка. Сіно тільки є, правда, а і ці конскорма, а остальне це все. Чекаєте, як це дожити до зеленої? Да, до зеленої, ну я доживу, ще куплю з 30 тонн жому, то може і доживе. Чекайте, щоб вже худібка пішла сама десь на пасовище. Так, у нас хоч пасовище тут районна рада обіцяє виділити, там ще пару є такі чагарники. А там гляди, переробку налагодить жмеринський фермер. У людей це виходить, то й в нього вийде.
ми всі йдемо вроді в Європу. Якщо в Європі це там все налажено, то що це в нас може наладитися? І такі самі фермери, правда? І такі самі фермери мають 5 гектарів найбільше землі, то це ж і все одно не тримають коровки і заказують у других фермерів корма. Все можна зробити, якби хотіти, якби держава на це звернула увагу. То чому би молоку від тартацької рябої Марусі на європейський ринок не потрапити? Я, як то кажу, думкою багатію, що це все, звісно, ну, закрутиться і стане нам цим фермером, хто тваринство тримає. Бо ті, що, як то кажу, засіяв, зібрав і втік, це не від того, не ці люди, які нам потрібні. А основні люди – це ті, що на землі привикли працювати, люблять тварини, люблять цю всю екологію, щоб була чиста. А на чому є землі, ось білий світ тримається і немає нічого прекраснішого, ніж улюднена земля. Це була програма «У досвіта». Я журналістка Марина Сенчик. Побачимося за тиждень.